Поперемінно то сніг, то дощ. Погода паскудна, слів немає. То радість, то горе йде, отож до всього серце звикає. То звістка вбивча, то в тіло стріла, а потім вода свячена. Здається, як мало іще жила світ марнотини для мене. А вже вечоріє на плесі дня, і у судьби вечоріє. Частіш зустрічатись стала рідня на Петра і на Марії. Розхвилювалась вічності мить, що вона зойк, а чи подих? То лебедине пір'я летить, чи Божа сльоза наводи? Вже наповзає сутінь вечорова, і морок сірий розправля крило. Старих небес сузір'я розцвітало гірляндами свічок святкових. О, світе мій, ти храм казковий, чому ж не бачиш моє сумне чоло? Або в снігах загублене село, що клякне в дні оці зимові? О, важко так мені, думки невтішні. О, Боже, праця, їжа, сон, оце і все, що мають люди грішні. Це кабала, невільницький полон. Немає мук страшніших, як це життя, коли не чуємо людських сердець биття. Наснилась батьківська старенька хата, мені з далеких повоєнних літ, і мати, що чекає з фронту тата, і раз у раз виходить до воріт. Ти знов мене до себе кличеш, Мекко, там чахкають вантажні поїзди, а на землі гарячій, наче деко, куряться й досі ще мої сліди. Я вже не раз хотів про все забути, не ворушити попіл давніх ран, та спогади печуть, немов отрута, а то підносять в небо, наче храм. О, рідна земле, біль мій і фортуна, тобою і страждаю, і живу. Люблю тебе, та не кричу з трибуни, а часто плачу, впавши на траву.